Подія сталася ось у цьому будинку 28 липня. Дівчину Анастасію облило кропом її чоловік Дмитро, коли та спала. Нині чоловік у розшуку, проте сусіди кажуть, що бачили його вдома. Я його сьогодні бачила, він був візлі своєї калітки з двома пакетами та з бутилкою пива. Він йшов в сторону Бородинського. До цього ти його не бачила? До цього ні. Я ось коли йшла додому, я бачила, що він ось закривав свою калитку. Будинок, де сталася подія, весь у бур'янах та кущах. Біля нього сміття. Сусідки кажуть, що у цьому будинку раніше бували двоюрідний брат Насті та її свекруха. У нас був інцидент, що в январі. В нас вже були подібні інциденти. Він на неї кидався. Одного разу обрізав її волосся. Ми її рятували через паркан. Він наркоман. До нього ходять наркомани, роблять закладки. Чоловік кидав у неї всім, що під руку попаде. І ножем, і склом, і камінням. Вона була п'яна. Викликали поліцію. Він і на поліцію нападав та лаявся. Тож нас не дивує ця ситуація, бо в них такі конфлікти по два рази на місяць трапляються. За дітьми вона не дивиться. Їх не били, але діти брудні та голодні. Ми дітей кормили постійно. Там антисанітарія. Це неблагополучна родина. Сусіди розповіли, що всі, хто живе поряд із цим будинком, мають проблеми із полишеними у дворі двома голодними бійцівськими собаками. Вони нині змушені їх годувати. Два роки тому через наш паркан перескочила їхня собака. Цей бійцівський пес обкусав мені ноги. Вони попросили мене не викликати поліцію. У травпункті все одно повідомили правоохоронців. Проте аналізів ми у собаки не могли взяти, тож я жила і не знала, чи є у них сказ. А от Настя прийшла до мене з тортиком. Один раз принесла вату і знеболювальне. Нині ми поставили високий паркан. Сьогодні я ходила до зооволонтерки, аби та допомогла нам вирішити питання з собаками. Волонтерка Злата Некрасова опікується дівчиною, приносить до лікарні усе необхідне. Мене об этом попросила Настя, вона попросила лично, щоб я поїхала. Настя сама мене попрохала, аби я з'їздила за адресою до її свекрухи і подивилася, як там діти. Нині на неї тиснуть. Свекруха просить забрати заяву, аби захистити сина. Настя боїться, що після виписки з лікарні її вб'ють, так як чоловік бив її неодноразово. Намагатимусь все з'ясувати. Голова квартального комітету номер 81 під час телефонної розмови розповіла, що вона разом із місцевою депутаткою ходили по вулиці і збирали кошти на лікування. Проте ніхто нічого не дав. Олександра Давиденко, Юрій Лукашов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.